Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, 31 травня 2017 року Господь Бог покликав до Небесного престолу блаженної пам'яті патріарха Любомира Гузара. І сьогодні ми відправимо панахиду, помолимося за покоєння його душі. Благословений Бог наш завжди повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий віки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий віки, святий Тоже мы за спасение души ее.
душі Богослуги Божого Патріарха Любомира, і що простити йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. І всяке прогрішення, чинним словом, чи ділом, чи думкою, як логічно любить Бог, прости, бо нема людини, що жила без грішила, ти би дити без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти воскресіння і життя, і потім померлого слову твого, Патріарха Любомира, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем, і з пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Заступництвом святого архістратига Михаїла, якого є цей святий храм, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу своїх свого, що перестався в нас Патріарха Любомир, в оселях праведних оселить, на лоні Верма упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує, бо він благий, і чоловіко любе. Амінь. У блаженому спіні, вічний покій подай, Господи, преснопам'ятному слузі Твоєму Патріарху Йосипу Любомирові, і вчини йому